Хорошого багато не буває. І відкриття п'ятого ресторану «Якіторія» на шостому причалі Хрещатицької набережної краще за будь-які слова підтверджує цю істину. А разом з тим, факт неминущої симпатії киян до легкої, здорової та естетичної кухні Японії. Правда, ресторан «Новачок» має безсумнівну перевагу перед своїми побратимами. Сюди можна дістатися як на машині, так і пройтися водним шляхом, щоб залишити біля причалу яхту або прогулянку в катерок і віддати розігріти тіло у владу затінку. Шматочки холодної риби на колобках суші теж чудово нейтралізують дію спеки. До речі, позиції з сиром Філадельфія стануть сюрпризом для багатьох шанувальників японських кулінарних традицій. Але ж не тільки класика має право на життя. Це підтверджують і суші зі свіжим перепелиним яйцем, що лопається в роті під супровід дрібного салюту ікринок. А гострі окунь і кальмар, загорнені в мами-норі, зададуть рецепторам розмореного гостя приємний струс. Економія на продуктах – це не про якіторію. Для тутешнього рола дракона беруть ціле філе копченого вугра, а мами-норі охоплюють рулет з великою порцією краба і лосося. Рівномірне дихання Дніпра запрошує до медитації, щоб гість встиг змінити поспішну ходу на спокійний крок і не пропустити у своєму житті нічого важливого. Ну а якщо саме в цю мить необхідно тримати руку на пульсі великого міста, то якіторія дозволить гостю спостерігати за напруженим трафіком набережної, поки він поповнює сили. Креветки зі смаженими грибами і авокадо гарно вписалися в літнє меню і його салатний розділ, що буяє легкими, але ситними стравами. Любителі пікантних смаків виділять з гарячих закусок запечені мідії з перцем і чесником. А оригінали відзначать сусі піца Роро, оскільки це рулет у рулеті. Спочатку крабове м'ясо і авокадо загортають у лосось. Потім все вмочують в рисове тісто і нарешті обсмажують у фритюрі. Томатний соус наближає цей витвір кухарів за смаковими відчуттями до піци. А ще цього літа навіть акула увійшла в кулінарний арсенал ресторану. Її ніжне м'ясо контрастує з хрусткими шматочками обсмаженого ананаса та тофу. А щоб не затьмарити смак клішень краба, в якіторії їх запікають під шпинатом і місо-соусом. До речі, з відкриттям закладу на набережно Хрещатицькій закохані пари одержали ще одне місце для романтичних побачень. Де ром у коктейлі Луїджі дозволить губам сказати те, що таїться в серці. А легкий вільний політ на основі самбуки буде холодити пальці та пожвавлювати інтерес до кожної миті жаркого дня. Дуже важливо бути комусь потрібним. У ресторанів Якіторія з цим повний порядок. Адже відома в Києві мережа тримає високу планку якості при демократичних цінах. Виходить, і заклад на Дніпрі піде все тим же перевіреним курсом, орієнтуючись на схід.